і б'ють, коли її викликають з рота, коли нехтують їх принципи, цінності, правила, вони будуть боротись. І ми це бачимо. Боротьба йде. На сьогоднішній день, якщо влада чує нас тут з Майдана, ми вирішили підготувати адміністративні підвіди. Ми вирішили зробити пікети в Печерському районі біля адміністративних будівель адміністрації президента і впевнені в тому, що влада повинна звернути на нас увагу. Ми, наші вимоги, чіткі, прозорі і прості. Перше, звільнити незаконно затриманих демонстрантів. Це перша вимога. Друга вимога – покарати винних представників міліції по біді демонструвальників, тих, хто висловлює свою думку. І третє – відставка уряду. Після цих днів ми готові сідати за стол, переговорити і домовлятися. І ми впевнені, що курс, прописаний в законі України, курс на європейську інтеграцію повинен бути виконаний. Інакше це обман. Обман не тільки представників західних країн, які обіцяли, це обман 46 мільйонів українців, яким вже багато років говорили, що пріоритет України – це європейська інтеграція. Ми чуємо зараз розмову, що прем'єр-міністр президент каже, що ми підпишемо європейську інтеграцію. Питання, чому це ми не зробили тиждень тому? Вже вічно віримо і будемо відстоювати свої права. Відстоювати свої права на Майдані, якщо потрібно буде, відстоювати свої права всюди, де це можливо. І закликаємо українців до українського страйку. Закликаємо українців зі сходу до заходу. Південь та північ, будь-яке місто, всі ми розуміємо, припинити ті події, які проходять в Україні, це тотальна корупція, це неіснування законів, це старіння влади, це неможливість реалізовувати себе і жити в вільній країні, нема ніяких перспектив, ми можемо тільки одним шляхом реалізовувати європейські реформи і ставати дійсно європейською країною. Я в цьому впевнений, і в цьому впевнений більшість українців. І я переконаний, я звертаюся до кожного. Це може бути чинник. Лікар, військовослужбовець, прослужачі, представники будь-яких професій. Якщо вам не байдуже, зараз цей момент, коли ви повинні відстояти свої інтереси. Ви повинні сказати чітко. Досить чекати, досить терпіти. Ми хочемо нові правила гри. Чіткі, прозорі. І правила гри, по яким розвиваються всі сучасні країни. Де найголовніша цінність є людина, захист її прав та свободи. Готовий вам відповісти на питання, якщо вони у вас є. Будь ласка. Я не чую вас. Включен, включи микрофон. Можна пояснити вже ситуацію з СБУ, про якого які порушення кримінальних справ, може, ви вже знаєте, що відбувається? На сьогоднішній день влада залякана і робить все для того, щоб залякати людей. Розповідає про те, що будуть ваші арешти, що будуть зараз якісь кримінальні справи. Я ще раз хочу підкреслити. На сьогоднішній день ми впевнені, що ми можемо змінити і зробити ці зміни в рамках законодавства України. В першу чергу. Це перше. По-друге, наша акція мирна. І ні в якому разі ми не порушуємо закони і закликаємо всіх. Ті, хто веде себе агресивно, закликає до яких штурмів і так далі, це провокатори. І ні в якому разі не піддаватись на провокації. По-третє, відповідаючи на вопрос, що якби зараз СБУ порушила якісь там справи проти людей, чи політиків,
ще раз хочу нагадати, це спроба залякати людей, заставити їх боятися. Нам нема чого боятися, ми чесно, відверто, відкрито боремось за захист прав. За захист прав кожного українця, не порушуючи закон. Якщо у вас є можливість, щоб всі вас чули, ви можете підійти з мікрофона, Особа Ігнатія Єдерова. Ігорше, питання, чи проводиться пояснення роботи фестивального колективу Донбасу, якщо проводиться ЗВК, і так іде в Україні. Дякую. Я ще раз повторюю питання.